І з нами на зв'язку Віктор Бобиренко, політолог із Сум. Пане Вікторе, доброго вечора, слава Україні, рада вас бачити. Героям слава, доброго здоров'я вам. Пане Вікторе, от зараз буквально хотіла озвучити новину про те, що у вас там тонуть танки разом з орками. Я так розумію, що орки так тікають з Сумщини, що аж разом топляться разом з танками. Яка ситуація за останню добу на Сумщині? Чи справді російські війська відійшли і від міста, і від околиць? Так, то у вас трошки застаріле оце фото, яке ми зараз бачимо. Да, це трошки давніше, кілька днів тому. А ще є втонулі там під Лебединим, між Лебединим і Гадячем. Там є, що повністю танк з екіпажем втонув. Ще той екіпаж ніхто й не доставав. Ще вони в списках у Шойгу числяться живими, і мами там ще, може, за здоров'я їм ставлять свічки, хоча вже пора за упокой. Що стосується там Сум, то вийшли вже в районі Сум. На півдні Сумської області на державний кордон з Росією, але є ще велике угрупування всередині Сумської області, це в районі Путівля і Бурині. Угрупування, яке тримає міст через Сейм, тому що, можливо, через нього буде тікати те угрупування, яке буде рано чи пізно відходити від броварів. Тому що ми знаємо, що, як ми з вами і говорили, і прогнозували, що перше, що вони будуть перебирати, це ті свої кіхті, пазурі, де вони комунікації у них довгі, де великий підвоз у них. І понятно, що вони звідти будуть тікати. З броварів це найперше. Зараз вони відходять з Ірпіня, Бучі, тобто на північ до Чорнобиля. Я думаю, що Чорнобиль вони будуть намагатися якийсь час утримувати, щоб шантажувати Україну. Але ми розуміємо, що так. І тому Сумської області прогнозовано вийдуть вони із центру, оцей анклав, який вони захоплюють поки що, Бурінь і Путивль, будуть утримувати якийсь час ще, але підуть. В Сумах спокійно, у нас, щоб ви знали, що наскільки налагоджена вже робота, що Боромлю і Тростянець, і Краснопілля тільки визволили і туди зразу завезли тони гуманітарки, прямо зразу. І там є вже, коли там дзвонять, наприклад, там, алло, а чим можемо ми допомогти Тростянцю? Та в Тростянці, вже як перші потреби задоволені повністю, тобто вода питна, там все, що необхідне для життєдіяльності, первинно є. Тепер, звичайно, треба включати режим, а як там запускати ту ж саму Тростянецьку лікарню, яка була такою цяцею до війни, але орки там знищили, понятно, що могли повивозили. Як там налагоджувати роботу ЦНАПів, як ми передавали туди ці генератори, щоб налагодити, щоб хоча б зв'язок, тому що там з зв'язком проблеми, з інтернетом, просто з мобільним зв'язком. В такому режимі. А що стосується Сум, то Суми вже розблоковані, скільки днів, 4 вже. Як мирне життя, пішли. От сьогодні що у нас, господи, сьогодні четвер, з вівторка пішли у нас маршрутки, тролейбуси, все запрацювало, там перукарні працюють, хліб випікли, все. Я би сказав, що вже Суми вже відчуває себе як трошки тиловим містом. Ми трошки побули в блокаді, знаєте, як зустрічають один одного там. Аж скучили. Скучили за той єдністю, я маю на увазі, за тим драйвом, який. Хоча краще, знаєте, в наших умовах краще жити скучно і привикати опять до... Це правда, пане Вікторе, правда, звикайтеся. Я бажаю вам звикнутися з думкою, що ви дуже тилове місто, хай так буде надалі. Пане Вікторе, вочевидь, ви спілкуєтесь з тими, хто приїжджає з щойно окупованих територій, деокупованих територій. В Тростянці ми бачили насправді жахливі кадри. Що там кажуть про орків з точки зору того, що, я так розумію, що все, що бачили, намагалися вивозити, все, що бачили, мінували. Є інформація, що кладовище в Тростянці заміноване. Як вони там себе поводили і як вони тікали? Що залишили за собою? Щоб ми знали, що з Тростянця тікала не просто якась там військова частина, а одна з найзнаменитіших російських армійських частин – Кантемирівська дивізія. Та, яка парадна дивізія, там, де служать синки генералів.
От, і вона тікала там, вони ж багато техніки покидали, ну ви бачили, то утонула, то там ще щось, то розбили, ну там, де джавелін попадає, понятно, що там всіх можна танкістам в баночку одну скласти, але мається на увазі, що там, де вискочили, а техніки немає, пропала, застряла, попалена, то вони тікали там, офіцери брали там якісь машини, просто у селян забирали і їхали, да? А бойці тікали на скутерах, там особливо в Боромлі. Боромля – це село на 12 кілометрів, і там, ну, на великах вже наші вже ж селяни багаті, вже на великах їздить вже ж якби не то пальто, то їздили на скутерах. То скутери забирали, і на скутерах там сержанти умовно. А вже рядовий состав десь і на великах тікав, намагаючись туди погрузити ще щось награбоване. То це сміялись, що їхали медведі на велосипеді. От, тікали вони. Ну, все залежить від різних підрозділів, де є батальйони, де командири тримали якби дисципліну, то більш-менш дисципліновано. Але є, і тікали, як, ну, як орда після года в поході. От, понятно, що багато хто там, які понаграбовували десь щось в Україні, але не змогли довести. І тепер, ну, є, от я бачив, жаль, не зберіг, от просто класична така тема Березки, і під Березками двоє вбитих орків, які не довезли награбоване. І от згадується пісня: «Спросіть ви у тих солдат, що під Березами лежать». От, і от хочеться там, типа, спросіть. Втілюємо російську класику в життя, що називається. Пане Вікторе, хотіла ще у вас уточнити. Да. Ви ж насправді, наскільки я розумію, ще й дивитеся десь одним оком їхні сайти, особливо їхні чати. Чати їхніх руських матерей. Так от, коли, власне, наша українська армія покрушила цю от так звану славетну Кантемірівську дивізію, що там в мамкиних чатах писали? Ні, я дивився, от у них мамка чати ще такі, що давайте дожимать українців, давайте Україну дожимать, тому що іначе наші мальчики погибли, виходить, зря. То я кажу, що треба перевести їх, ну, рано чи пізно. От коли 20 тисяч похоронок, вони ще ж не всі отримали, коли десь 50 тисяч поранених калік прийдуть додому, то у них, я думаю, зміниться, і от теж буде про наші мальчики зря, не зря, але треба, щоб змінилося відчуття в мамкачатах від «наші мальчики погибли не зря» до «ой, давайте вже тікати, а то наші оставшиеся мальчики погибнуть зря». От тоді перемінимося. Але ще не перемінилося, ще на мамкачатах вони ще… Але зміна де відбулася, що «надо дожимати Україну, но тільки не мой Ванечка пусть йде. Мой Ванечка пусть вдома пересидить». До речі, от, хочу уточнити. А взагалі треба дожимати ще. Пане Вікторе, тоді я бачила деякі коментарі після того, як було оприлюднено результати, попередні результати перемов у Стамбулі 29 березня. Я бачила коментарі росіян на тему, що як же ж зрадили, давайте добивати нацистів і в такому сенсі. От розкажіть, що ви побачили після ось цих от результатів перемовин, як їх зустріли самі росіяни? Вийшов парадокс. І у нас, і в Росії всі переговори назвали зрадою. От, ну я тут би хотів українців заспокоїти, що, ну, у нас без змін, у нас не приймає рішення одна людина. Це Путін там, типа, прийняв рішення, всі погодились. У нас, ну, для того, щоб там змінити якусь територіальну цю, по-перше, що у нас в Конституції не можна цей пункт виносити на референдуми про зміну територіального статусу. По-друге, треба референдум. Референдум можливий тільки в мирний час. Тобто, ну, в Україні я хотів би всіх заспокоїти, що навіть якщо хтось там намагається зраду зводить, ну, зрада від нас ще так далеко, а збройні сили у нас наскільки міцні, і головне, у нас в тилу, тил, наш тил забезпечує цілий цивілізований світ, то я би у нас був спокійний. Але і у орків там запалало, що там, типа, ай, предали, надо ж побіждати, ми ж не донацифіцировали їх, не домілітаризировали, там, типа, як так, давайте ще нажмемо і побіда. Но у них вже, от ще поки що панує це, але вже починаються ті солдатики, які приходять, уже мама приїхала і без ножок забрала. І коли йому при ньому кажуть, а давайте дожмемо, то він тим каже, іди дожимай, іди.
Ну, щось менше і менше буде бажаючих. Пане Вікторе, ви знаєте, осетінських 300 спартанців поїхали, їх так з піснями і плясками проважали туди, що от вони зараз під Маріуполь приїдуть і дожмуть там, типу. От вони 4 дні приїхали, 4 дні на війні побували, під наші попали під удари Збройних сил, і вже і все, евакуювались назад. Вони ж з Южної Осетії, вони ж формально не армія країни, да, Росії, то от, і вже тікають. І там уже в Осетії ще віддільний срач. Там ані герої, або просто так необхідність таке. Оце Южна Осетія, там, типа, та от, блін, погеройствували і хвата. І все, вже, значить, вже з Осетії, потім з Абхазії вже героїв не буде. І так само їх буде менше і менше і менше. І якщо вони захочуть затягти війну, ця війна, да, може затягтися. Да, ми вже тепер ми мусимо розуміти, що вона за день, за тиждень і за місяць не закінчиться. Пане Вікторе, але я думаю, що вона все одно закінчиться однозначно нашою перемогою, тому що у нас тил такий, що їм і не снився. У нас ніколи не кончаться патрони і джавеліни. Нам весь світ буде допомагати. А у них закінчаться ракети, рано чи пізно. Це у них правда. Закінчиться все. І саме головне, у них закінчиться ті, хто хоче воювати. А у нас досі в теробороні, в Сумській, бажаючих записатися разів у п'ять більше, ніж вони можуть собі дозволити. Насправді черги дійсно стоять в багатьох містах, і резерву у нас багато, а бажаючи ще насправді більше. Пане Вікторе, хотіла ще уточнити перед тим, як ми перейдемо на стратегічний варіант поведінки Росії далі, то хотіла уточнити, ви ж точно бачили цю фотографію Рамзана Кадирова, який молиться на заправці, що правда заправка чомусь Роснефті, а вони видають, що це заправка ледь не в Маріуполі. По-перше, на вашу думку, для чого це було зроблено? Це знову, це от Інстаграм війська, я отут воюю в Маріуполі, хоча насправді десь в Росії. Ну і ця фотографія кому що повинна була доводити? Перше, що своїм наближеним, що він все-таки причастен к бойовим дійствам, він от рядом і це показати. Плюс же ж показати, що де Кадиров, там і побєда. Ну, ми ржом, звісно, але ж це намагання. Да? От, і це знову ж свідчить про те, що вони, війна це окремо, а картинка про війну це окремо. О, да, дуже прекрасно це. І от що, от вроді, що воно ж воює, що воно ж десь причетне. І я думаю, що і для росіян, що, що чечени, верніше, не будемо їх називати, кадировці, то що нормальні ногчі воюють за нас. От, а що кадировці, як би теж ще ж не кинули, ще не втекли з фронту, як осетіни, а вони ще сражаються доблісно, і що він вірний нукер Путіна, і що у нього все ну, все добре в плані, що він ще досі вірно служить Путіну. Тобто тут повідомлення і для своїх, і для Путіна, і для росіянців, для всіх, для всіх, для всіх. Ну, вже всі знають, що за його телеграм цим ну, нічого не стоїть, що це панти для приїжджих, як кажуть в Сумах і в Одесі. Ну, і кажуть, Інстаграм війська, Азов, батальйон Азов давно назвав кадирівців, не чеченців, Інстаграм війська, тому що справжні чеченці воюють дійсно на боці України. Це батальйон Мансурова, це батальйон Жухара Дудаєва, це добровольці, які приїхали нас захищати. У нас буквально одна хвилинка, якщо можна втиснутися в цю хвилинку. Ми з вами говорили про те, як далі буде себе поводити Росія. На вашу думку, справді вони всі свої сили скинуть на схід і на південь? І що тоді з Харковом і з Києвом? Ну, зрештою, вони ж не будуть знімати повністю тут свої війська. Ну, проти Харкова може бути демонстрація, але точно вони вийдуть з броварів, то що інакше їм, ну, чим довше вони будуть тримати, тим менше шансів їх взагалі вивезти. Там може бути котел. Тобто бровари найперше, і вони будуть відступати на північ, ну, вони можуть залишитись лише там Чорнобиль, Прип'ять, тільки для чого? Щоб десь там і в Білорусь контролювати, щоб Лукашенка не сприйнув, і Чорнобиль, щоб був для них стаціонарною якби гранатою
Хоча теж, чи довго вони будуть, можуть тримати війська в самій зоні, вони ж будуть облучати же своїх бойців. Ну, хоча Путіну ж не жалко. Але основний удар вони будуть дожимати Маріуполі, будуть намагатися дожати Сєвєродонецьк. Але там, коли вони зараз перегрупуються і підуть туди, вони понесуть там найбільші свої втрати. Тобто ці 17 чи 18, я думаю, що вже до 20 тисяч трупів вони положать ще плюс скільки ж. Пане Вікторе, тоді дуже... перемога буде ближче. Пане Вікторе, дуже-дуже вам дякую. Дякую, що щоразу доєднуєтесь до нашої ефіру. Дякую за цікаву розмову. Дякую за те, що загальні новини, що Суми стали уже тилом. Залишайтесь такими. Гарного і спокійного вам вечора і гарної ночі. Віктор Бабаренко, політолог, був з нами.